Вітаю, друзі! Ви дивитесь наш проект «Спостережний пост». Сьогодні з вами я, Юля Кирієнко, Наталку Нагорну, що досі чекаємо з закордонного відрядження. Потім продовжимо вже спілкування з гостями і з нею на інші теми. А сьогодні ми говоритимемо про підготовку новобранців. Отже, сьогодні ми запросили до нас у гості трьох інструкторів, я б так назвала. Насправді, це керівники напрямків. З нами Роджер, це сержант-інструктор з 3-ї окремої штурмової бригади. Поряд з ним Канада, начальник групи підготовки повітряно-десантної 25-ї бригади. Приїхав сьогодні прямо з лінії фронту, з-під Авдіївки. І Дакота, начальниця курсу підготовки сержантів базового та середнього рівня навчального центру Десна. Насправді, зараз у нас тут у гостях три дійсно різні види підготовки. Тобто десантники – це от саме в обличчі Канади, це ті люди, які готують уже, коли отримують хлопців-новобранців з навчальних центрів, вони їх перепідготовлюють на передовій. А Дакота, вона якраз займається тим, що в навчальному центрі готує новобранців, і, власне, Роджер відповідальний за те, щоб готувати рекрутів, зокрема, у 3-й штурмовій, тому що до них приходять без навчальних центрів, без ТЦК, власне, виключно в їхні підрозділи. Якщо я зараз щось не так сказала, то ви мене, звісно, поправте. Отже, Роджер, насправді мене цікавить, ви штурмовики, це окрема така серйозна структура, тому що ви ті, хто постійно штурмують позиції, ви спеціалізуєтесь на цьому ваш підрозділ, але чи можливо з цивільної людини за 30-40 днів зробити справжнього воїна? Як ви це робите? У нас підготовка триває близько 3 місяців і готуються не тільки штурмовики, а є і інші посади. Такі, як ну, там, мінометна справа, потім FPV, потім ВДІ механіки, ну і багато різних посад, окрім штурмової. Це зрозуміло, але от ми розуміємо, що зараз середній рівень підготовки, ну от загальний, він триває, як сказав наш головнокомандувач, від місяця. У десантників на Житомирському полігоні він триває до 2 місяців, все теж штурмовики. Так. Це ми говоримо зараз про новобранців, це коли цивільні приходять уже в армію, їх готують від 1 до 2 місяців. А якщо ми беремо за кордон, закордонний досвід, то там готують до 3 місяців. Mm-hmm. Але тим не менше, от ваш рівень, штурмовик, наприклад, елементарний піхотинець, так, який з автоматом має йти звільняти українську землю. Скільки близько, часу? Від 3 до 4 місяців. І що входить в цю підготовку? Ну, йде підготовка до КМБ, тобто, де рекрут отримує базові навички військового. Тобто, це тактика, холостіння, вміння керувати зброю, ну, управляти зброєю, зв'язок, це мінно-вибухова справа, це медицина, ТЕКМЕД і так далі. Скільки годин на день він має займатися і працювати? Ну, розпорядок дня, вони прокидаються в 6:40. Ну, там, ванно-мильні процедури, ранкова зарядка, молитва. Молитва обов'язково? Так, звичайно. Ну, молитва українського націоналіста – це обов'язково, ну, в нашому регламенті. Угу. Потім заняття, ну, там, в залежності від дня, заняття по холостінню, по тактиці. Тобто група, яка менш досвідчення, ну, просто базові навички по вміння керувати зброєю, тобто там стійки, позиції, положення тіла і так далі. Більш досвідчені вже йдуть на відпрацювання в парах. Більш досвідчені це як? Ну, людина, яка ну, хто вже, ну, там, є рекрута, які от сьогодні, наприклад, прийшли, є там через місяць, угу, ну, через пару тижнів. І от в залежності від, які він знання отримав вже, менша група йде на базові знання по холостінню, група більш досвідчення вже відпрацювання в парах, рух із зброєю. Це що стосується штурмовиків. Мінометники – це більш вуща така професія? Ми даємо базові знання по різним напрямкам. Тобто і медицину, і мінно-вибухова справа, зв'язок, ну і також зі зброєю. А там вже далі рекрут отримує відношення від бригади, від певного підрозділу. І там вже йде до навчання конкретно по спеціальності. Це тоді, коли він вже оформився в бригаду. Угу. Ну, от ви казали про тиждень тестовий. Що, да, це що таке? Тестовий тиждень – це навчання для цивільних, де вони, по-перше, можуть зрозуміти можливості бригади, вони отримують базові знання по холостінню, по медицині. Що ну, таке холостіння? Ну, холостіння – це там стійка зі зброєю, угу, це положення, там, сидя, лежачи і так далі. Я чому спитала? Тому що не всі люди військові можуть дивитися, здебільшого так, цивільний цей проект, тому, звісно, необхідно розумітися на цьому сленгі, скажімо так, військовому. Також
Далі у нас також зараз буде оновлення програми з 22 числа. Буде додано БПЛА, тобто ну, безпілотні методи. І ну, практичні заняття це буде на симуляторах. Угу. Тобто будь-який цивільний, яким просто зацікавився, може прийти тиждень пожити з вами, так. Подивитися, як і це робиться. Ну, напевно, теж більш важливий момент, який отримує за тиждень, вона, ця людина живе з рекрутами. Тобто це люди, які вже як оформлюються в бригаду, вона може з ними поспілкуватися, зрозуміти, які їхні мотиви і так далі. Тобто тестовий тиждень створений для того, щоб цивільний зрозумів своє місце у бригаді і пожив от реально з людьми, які готуються на війну. Угу. Це чудовий досвід, тому що ти розумієш, наскільки хлопці вже готові, коли ти ще тільки вирішуєш, чи так, будеш чи ти так. готовий. Дакота, питання до вас. До вас частіше за все потрапляють люди з ТЦК. Тих, яких привезли оптом, вигрузили, хто в чому є, і потім вони приступають до навчання. Це виглядають наші навчальні центри, зокрема Десна. Що з ними роблять далі? В першу чергу, коли вони заходять, це прийом, облік, ну, такі процедури, що от коли іменно вони заходять. Далі вже починається індивідуальна підготовка, тобто вони отримують базові індивідуальні навики солдата. Це стрільби, це навики з топографії, з такмеду, ну, інженерна справа. Тобто те, що потрібно, от, те, що має знати кожен військовослужбовець в принципі. Далі вже після цього у них, кожен з них йде в певний якийсь підрозділ на певну якусь посаду. І відповідно далі вони або залишаються вже на фахову підготовку у нас в центрі, тому що навчальний центр готує різних фахівців. Це і БМП, це і БТРи, це і танкісти, навідники, механіки, водії, командири танків і так далі, і тому подібне. От. І після загальновійськової підготовки вони вже йдуть на фахову підготовку. На фаховій підготовці, загальновійськова підготовка, вона триває 30 днів, правильно? Так, да. Загальновійськова 30 днів. Потім, я наскільки знаю, приїжджають інколи з бригад бойових, да, і вибирають собі людей. Оцей процес як відбувається? В першу чергу, це дивлячись, про кого ми говоримо. Якщо це мобілізовані люди, то зазвичай на них просто приходить розподіл, і от представники з бригад приїжджають і беруть собі людей, хто їм потрібен. Виставляючи ренгу, вибирають як? Да. Саме так воно і відбувається. Цікаво. Це з одної сторони дико, але ну, такі наші реалії. Насправді я питаю, здавалося б, елементарні питання, тому що зараз питання мобілізації стоїть гостро. В принципі, як і всі ці два роки війни, але тим не менше, ми особливо зараз розуміємо, і так само бригади, зокрема, на фронті, що люди дуже потрібні. І тому оця заїжджена фраза, яку постійно говорять і експерти, і самі військові, і будь-хто, що воювати доведеться всім, це дійсно доведеться. Тому ми хочемо, щоб люди, які будуть дивитися цю програму, які ще не дотичні до армії, вони все ж таки зрозуміли хоча б трошечки, як відбувається процес підготовки, і розуміли, що їх не кинуть на фронт, коли вони відстріляють 10 набоїв і тому подібне. Я сподіваюся. Звісно. Але тепер питання до вас, Канада. Ви вже отримуєте людей, які пройшли курс десантника 2 місяці, які триває, з Житомирського полігону. Які ваші зауваження? Та ну такі зауваження важко сказати. Кожна людина якби є індивідуального складу характеру та не знаю, як це можна сказати. Щоб було вірно. Отже, є такі люди все-таки, які хочуть щось навчатись. Тобто, якщо людина нічого не хоче, то який би добрий, хороший інструктор не навчав її, який скільки б днів не давала, скажімо так, країна на підготовку цього військовослужбовця, якщо він не вмотивований, він не навчиться ну, майже нічого. І, на жаль, такі люди іноді до нас приходять. От дивно, десантники... Не всі можуть потрапити в десантники. Навіть зараз при дефіциті людей, ну, тобто, не всіх беруть прямо в десантно-штурмові війська. Але, тим не менше, як ви кажете, що немає мотивації, а він уже ж опинився на фронті. Що з ним далі робити, якщо немає цієї мотивації? Далі вступаю в бій я з ними. Ну, я і моя група підготовки. Отже, ми спочатку... До нас люди приходять з навчального центру.
Отже, вони там, там 2 місяці проходили без АВП, отримували навички. Без АВП – базова військова підготовка. Так, точно. Базова військова підготовка. Вони відтачували навички, скажімо так, які потрібно солдату для того, щоб вижити і побороти ворога. Тобто це все дуже великий комплекс, який розтягнутий на ці 2 місяці. Тобто дуже багато інформації, людям складно, особливо люди, які тільки прийшли з гражданської житті. Їм тяжело реально. Коли вони приходять до мене, я вже розумію, до нас в бригаду, тобто попадає до мене в групу батальйон, і наша група підготовки, ми робимо їм такий, якби, 3-денний екзамен, скажімо так. Отже, ми після цих 3 днів робимо аналіз і дивимося, що військовослужбовцям, як би сказати, вони не дійшли до... Що потрібно найбільше... довчити. Довчити, да. От, на що потрібно більше звернути увагу. От якщо я знаю, що, допустимо, зараз така війна, що потрібно копати. Отже, десь шкандибають по інженерки в людей знання. І вони тиждень потім беруть там на передовій і копають, да? На першій лінії, власне, десь скажем, на полігонах. Це ви утрирували так дуже сильно, але примірно. Отже, все починається заново, грубо говоря. Ми розжовуємо, показуємо, чому так потрібно. От чому потрібно копати, а не, допустимо, положити цю лопатку рядом і слідити за ворогом, допустимо. Але потрібно копати, Але, тим не менше, оця підготовка, яку ви отримуєте від людей, ви бачите її після навчальних центрів, дуже відрізняється від того, що ви їм даєте вже на передовій, в бойовому підрозділі? Я б сказав ні, просто ми відсіємо трішки те, що не потрібно. Те, що не потрібно, те, що... А що тоді не потрібно їх? Що їх вчили, що їм було не потрібно? Ви ж бачите. Таке питання. Отже... Щоб стати солдатом, потрібно по-любому пройти базовий, без АВП, як я казав. Тобто це комплекс. Тобто без чогось одного ти не можеш вивчити, перейти до іншого. Там, допустимо, без того, як одіти ОЗК, ти не зможеш перейти там на якийсь наступний рівень, щоб щось вивчити. Там, щоб не, як казали, третя штурмова, якщо ти не прохолостиш зброю хоча б сутки, ти не зможеш дуже швидко перезаряджатися. Це... такі базові рівні. І отже, все те, коли людинка приходить з гражданки, і до того, як вона стане солдатом, вона потрібна отримати обширний, дуже обширний рівень знань. А вже коли вони попадають до нас, ми трішки відсіюємо і робимо іменно... По професії? Професія – це вже трошки інше вже. А це іменно... Допустимо, ми оставляємо зробити з бійця хорошого стрілка, щоб він міг пересуватись на полі бою. Інженерка – це, я не знаю, наше все зараз. Хочеш жити – копай. Так, точно. І, допустимо, ми їм показуємо різні образці іменно техніки та зброї, противотанкової особливо зброї, яка є іменно в нашому підрозділі. Тобто, коли їм на БЗВПшному, в учебці, скажімо так, їм розказували, там, от у нас є мільйон противотанкових засобів, які нам допомагають партнери. І вони всі мільйон їм показують. Людинка не може запомнити хоч і за 2 місяці весь мільйон. Да. Ми їм вже показуємо тільки ті, там, допустимо, там, 15 образців, які є у нас. 15 запам'ятати реальніше. Звісно. І от що я кажу, от в чому ми відсіюємо. Тобто без БЗВП все одно неможливо. А довго доводиться працювати, перевчати, довчати людей, які приходять після учебки? Не перевчати, довчати. Довчати, скільки? Скажімо так. В ідеалі скільки ви можете собі дозволити? В ідеалі 4 неділі. 4 неділі? Да. І є на це час? Хоча передова, ось вона вже палає. Так. Є час. Тобто не зразу, що прийшов. Насправді, зараз я вас послухала, це виглядає дійсно дуже кльово, що всіх вчать, і так меду, і зброя є, і набоїв достатньо, але постійно ми чуємо і читаємо в будь-яких телеграм-каналах, і чуємо багато експертів, які кажуть про те, що все ж таки
хромає підготовка. У нас є навіть прецеденти, коли одного командира відставили, відправили у відставку через те, що він сказав, що підготовка новобранців все ж таки недостатня. Я б хотіла з вами розвінчати, спробувати розвінчати, якщо це можливо, от міфи, які ми часто чуємо. Перший міф про те, що в навчальному центрі дають всього 10 набоїв на відстріл, а потім людину відправляють на фронт. Що ви можете сказати про цей міф? Як у третій штурмової? Да, можу сказати, як в рекрут-центрі, по-перше, цивільні люди вони не стріляють, а стріляють вже на подальшому. Тобто у нас рекрута їздили за кордон, де настрілювали дуже велику кількість набоїв. І на навчальних центрах в Десні теж багато стріляють. Тобто там, коротше, конкретну кількість не пам'ятаю, але вони дуже були доволі настрілом, який був на КМБ, тобто на навчання після рекрут-центру, і за кордоном також вони дуже багато стріляли. Але цікавить за кордон, звісно, у них взагалі інший підхід до підготовки в Україні. Скільки потрібно бійцю настріляти набоїв, щоб він звик до зброї і її не боявся? Та 1000-3, напевно, то й більше. Але в реальності це менше набагато на деяких навчальних центрах? Я не знаю, як в інших навчальних центрах. Я знаю, як у нас відбувається, і наші бійці багато настрілюються. Але ви кількість зараз не можете сказати? Так, кількість не просто не вживаю. Дакота, у вас все ж таки 10 набоїв і на фронт. Ні. Дивіться, навіть на одну вправу, це буде будь-який КС, да? На КС, одну... розшифровуйте одразу. Вправа з курсу стрільб. От на будь-який КС іде мінімум 30 патронів, це тільки на один, да? А їх вони стріляють десь приблизно 2 тижні. І за один день вони виконують там 3-4 вправи. Тобто це за один день ми можемо порахувати, що десь від 90, да? Від 90 патронів тільки за один день. І стріляють вони десь приблизно 2 тижні. Плюс для того, щоб звикнути саме до зброї, да, як от казали з 3-ї штурмової бригади, холостіння. Тобто вони займаються зі зброєю, да, без набоїв. Це також дає звичку поводження зі зброєю, вже ти знаєш, як її тримати, як виконувати що і так далі, і тому подібне. Тому точно не 10 патронів. Канада, приїхали до вас після 2 місяців навчань Житомирського центру. Ви даєте їм ще стріляти? Звісно. Скільки? Бойовими? Уже? Звісно, бойовими. Холості, по-моєму, в 15-му році закінчились. От так. Отже, до нас люди приходять, ми їм видаємо нову зброю. По-любому ми її повинні пристріляти. Тобто ту зброю, яка з ними вже буде постійно. Так точно. Людина повинна бути повністю впевнена в своїй особистій зброї. Тобто пристрілка – це як в пацанів стройки молитва, да? Так. То в нас по-любому зброю ми повинні пристріляти, плюс людина зразу повинна з неї зробити декілька пострілів, щоб розуміти, куди вона б'є. І чи согласна вона з тим, що інструктор пристріляв вірно, чи ні. Оце іменно перший день занять, грубо говоря. Залежить від кількості людей, які прийшла, яка група в нас є. А далі ми нарабатуємо, як казала Дакота, КС-и, курс стрільб 2018 року, там всі збірники, нормативи, все є. Тобто ми вибираємо спеціально для десантно-штурмових військ підготовку і відпрацьовуємо. Настрелюють, реально, якщо на фронті не така уж тяжка ситуація, що не потрібно люди ось тут і зараз. Таке, в принципі, рідко буває. Тобто ми приблизно 4 неділі підготовлюємося. Отже, десь приблизно через день у нас стрільби – це 100%. І це ж хочу зазначити, оскільки це бойова бригада і вони стоять на передовій, ці навчання відбуваються тоді, коли навколо ми чуємо гуркіт артилерії, приліт кабів, прольоти сушок ворожих або наших. Тобто вже максимально наближено до реалій. Насправді хотілося б показати відео, але сьогодні ми не можемо. Я просто знімала, як це відбувається. І просто я згадала, що якраз от під час того, як ми знімали, як довчають штурмовиків, верніше не довчають, а вони відточують свою майстерність, хоча хлопці вже кілька місяців як штурмовики в одному з десантних підрозділів. Просто от неподалік нас, там десь, можливо, в кілометрі прилетіли каби. І все одно люди продовжують працювати, хоча от тут уже передова. Це важливо дуже, тому що бійців вже ж, правда, ще треба навчити не просто поводитись з автоматом, а не боятись звуків навколо. Як це робиться?
У нас от це навчання таке, психологічний тест називається, там, де інструктор дає завдання, тобто, наприклад, певна кількість там 300-х або 200-х лежать в окопах, по двійках заходять в окопи і рухаються по окопам. І в цей момент ми кидаємо там гранати учебні, кидаємо петарди і максимально імітуємо військові дії. Ти зрозуміло, там сержанти кричать, наводять тиску психологічного. І в цих моментах вони готуються от, більше з сторони психології. Ну і плюс думати в таких стресових ситуаціях, приймати правильні рішення, ну там нарізати кути, правильно евакуювати 300-го. Ну це от робиться на цих завданнях, на цих навчаннях. Як це робиться в Десні? У нас також є такі психологічні полоси, скажімо так, да? Інструктори наближуються все максимально до бойових умов, це засоби імітації, це учбові гранати, імітаційні, дими і так далі, і тому подібне. Плюс це може якось так трошки по-дитячому виглядає, але, знаєте, ну, ставлять колонки, да? Звук максимально громко роблять. Звуки там стрілкотні, звуки прильотів і так далі, і тому подібне. Ну, люди прийшли тільки з гражданки, скажімо так, да? І для них навіть це вже є стресовими умовами. І вони проходять отакі психологічні полоси, плюс інструктори дають якісь певні вводні, там, да, там твій товариш, у нього там поранення в ногу, да, ти маєш там накласти йому турнікет, тобто навіть на психологічних полосах відпрацьовується і тактична медицина, психологічна підготовка. До тактичної повернемося. Канада, ви отримуєте бійців після отаких навчань. Я впевнена, що в Житомирі так само вчать з цими всіми звуковими ефектами, а у вас ще плюс передова. До вас приїжджають бійці, вони ще реагують на всі ці звуки, питають у вас, ой, а що це прилетіло? Ну, як часто? Дуже цікавляться, да, особливо, коли вони тільки-тільки приїжджають. І от перший день, да, занять, коли починають тільки вони чути фронт, для них це... Знаєте, як і цікаво, і страшно одновременно, одночасно. Да. Да, вони підходять, спрашують, там, що це було, а як ви розлічаєте, ну, там, кап, допустимо, там, від якоїсь там... Кап не прогавиш, так само, ракети. Ракети. Ну, все одно, людина, яка перший раз чує, їй оце цікаво. Ну... В принципі, не сильно перелякані, так? Да? Ні. Міф номер два. Такмеду недостатньо під час навчань дають. Як у третій штурмовій? Скільки часу на такмед? Та такмед у нас майже кожен день. Тобто тактична медицина – це прям сверхважливо. І дуже було багато випадків, коли у хлопців були якісь мінімальні травми, ну якісь там осколочні, там не було тої поранення, яке треба було турнікет класти. А там з перепугу натягують ці турнікети на дві ноги, там не пишуть час, проходить час і просто там путаються двох ніг. Ну і такі випадки було дуже багато. І ми розуміємо, що тактика і медицина – це прям база, і вона в нас кожен день. Що у Десні? Скільки часу для такмеду? За програмою, так. Да. За програмою дуже мало часу виділяється на тактичну медицину, але інструктори, коли планують заняття на день, вони додають як навчальне місце просто для того, щоб більше часу було на відпрацювання саме предмету тактичної медицини. Тобто, ну, от розбавляють заняття, щоб все одно тактична медицина, вона треба. І, не знаю, напевно, скільки б часу на неї не виділялося, але її, ну, все одно буде мало. Це має відпрацьовуватись так же, як от холостіння, да? Так же, як там стрільба, воно має відпрацьовуватись кожен день безперепинно. Навіть нам, журналістам, які теж проходили курс такмеду, потрібно поновлювати свої знання щопівроку, тому що це надважливо. Тільки ти сам можеш собі допомогти, коли ти отримуєш поранення, тому що в різні ситуації бувають на фронті, евакуація не завжди може бути вчасною, і ти сам маєш контролювати те, що з тобою відбувається. Звісно, це дуже складна історія, тому такмед має бути постійно. І тим паче, я думаю, що і цивільним він теж потрібен, тому що ми живемо зараз в країні, куди прилітають будь-який куточок нашої країни ракети, і це важливо. Я сьогодні ви дивитесь спостережний пост. Ми говоримо про підготовку новобранців, про підготовку тих, хто скоро поповнить лави Збройних сил, інших видів сил оборони. Підписуйтесь на TSN.ua. Ми тут обговорюємо простою мовою важливі теми, які дотичні до війни. Кожен інструктор повинен мати бойовий досвід для того, щоб навчати новобранців. Як у третій штурмової? Всі з бойовим досвідом. Ну,
Та я просто в моєму розумінні, я сам по собі не можу давати те, в чому я не розуміюсь. Як я можу готувати бійців до війни, якщо я сам не був на війні? Тобто це, ну, це в мене таке бачення. І в бригаді також таке. А як в інших бригадах, я, ну, не розумію. Звичайно, важливо, не важливо, а прям необхідно. І не можна брати інструктора на сержантську посаду, ну, бойового, на сержанта, якщо в його немає бойового досвіду. Тобто, край необхідно мати бойовий досвід. Мінімальний бойовий досвід у ваших інструкторів який? Тому що ваша бригада, вона створена під час Великої війни. Так. Але ми розуміємо, що ці формування, які раніше були у добровольчих батальйонах, інших видах сил оборони, назвемо це так. Скільки мінімальний? Ну, два інструктори у нас, я і ще один, їх мінімальний, ну, досвід 3 місяці, але досвід був при обороні Києва і при обороні Маріуполя. Потім ми повернулися з полону і стали на, ну, на навчальні процеси. Ви саме в Маріуполі були? Так. Це дуже відрізняється від Києва? Ну, так. Від оборони Києва? Ну, звичайно, відрізняється. Так, я тому просто хочу про ваш бойовий досвід. Там просто фільм, напевно, як «Я легенда», там, де трупаків всюди, там, собаки якісь бігають. Ну, коротше, це прям такий Silent Hill. Зрівняно з Києвом, ну, це різні. Що ви говорите своїм новобранцям? Ви, конкретно ви? Кажу, щоб вони навчались, були уважними. Ну, я провожу більше навчання по фізичній підготовці, але навіть при цьому я їм кажу, що фізуха край необхідна, тому що на вас буде БК, вам треба буде тягнути 300-го. І якщо у вас буде слабка фізична підготовка, ви цього не зможете зробити. Тобто ви підставите себе і свого побратима. Тому в їхніх же інтересах прокачувати свою фізичні вміння. Щодо фізичних вмінь, до речі, хочу зазначити, нещодавно було відрядження на Донбасі, писала інтерв'ю одного з ваших штурмовиків, він кулеметник штурмової групи. Хлопець взважувався, як він мені сказав, це цитата, в чому мати народила, і в повній екіпіровці, в якій він іде на штурм, і це плюс 60 кілограмів до його ваги. Так. Тобто, можна починати займатися спортом вже завтра, якщо ви скоро все, тому що ви все одно скоро опинитесь на фронті, тому що війна в країні, на жаль, поки не припиняється. А що з бойовим досвідом у інструкторів в Десні? Тому що я питаю саме в нюансі, є бойовий досвід АТО, це геть інша війна. Звичайно. Вона геть не схожа на те, що ми переживаємо зараз. І нинішня. Яких інструкторів більше? Тих, хто пройшов АТО, чи тих, хто вже був у боях в цій війні? Напевно, десь приблизно 50 на 50. А що робити тим, хто тільки в АТО? Вони ще, вони, ну, точно не розуміються на нюансах цієї війни. Ну, по-перше, ніхто не відміняв спілкування. Переймається досвід, от, люди приїздять різні, да? Хтось уже з досвідом, це спілкування в першу чергу. По-друге, все одно рано чи пізно кожного інструктора відправляють для набуття цього досвіду. Це другий момент. Третій момент, саме від нашого навчального центру, починаючи з 2014 року, на передову їздять ротні тактичні групи. Тому в будь-якому випадку інструктори набувають цей досвід. А от ви особисто, дівчина, в однострої, ну от все ж таки, як ви, у вас є бойовий досвід? Скажемо краще, що ні. Не хочете розказати? Зрозуміло. У вас мені, напевно, і не потрібно питати, чи є бойовий досвід, тому що ви з бойового підрозділу, але тим не менше, ваші от ви як керівник інструкторів і ваші інструктори, вони ще ходять в бої? Якщо потрібно? Якщо дуже крайні случаї, то так, звісно, вся група в повному складі йде на виконання бойової задачі. Але все одно наше командування старається нас більш, скажімо так, ну, притримати хоча б поки що, тому що все-таки людей потрібно обучати. Бо ми столкнулися з таким, вже були в 22-му році, на жаль, коли дуже багато контрактників, скажімо так, вийшли зі строю. Загинули або були скалічені. Будемо називати речі своїми іменами. Так. Всі ці хлопці і дівчата, які прийняли бій у 22-му році, не всі, на жаль, дожили до цього дня, тому що це страшна війна. Міф третій. Повністю всю екіпу потрібно купувати самому. У третій штурмовій видають екіпу, коли це, ти звичайно, вже... Коли... Що видають?
Та повне екіпірування починає там з нашийника, броника, каска, наколінники. Ну, в принципі, повне екіпірування, яке повинно бути для штурмовика і для тої посади, на яку він буде служити, йому видають. Чому питаю? Тому що зараз багато наших колег, хоч і кажуть, що в марафоні всі заброньовані, це не так. Багато з наших колег вже в Збройних силах, дехто ще в навчальних центрах. І кажуть про те, що ті, хто в навчальних центрах вчаться, новобранці, вони приїжджають туди в цивільному одязі і ходять як бомжі, тому що нема у що перевдягнутися. В навчальних центрах видають однострої, броніки, каски. Звичайно, як з цим? Звичайно, вони, коли заходять до нас на навчання, їх одразу перевдягають, тобто форма видається зразу, в принципі. Те ж саме і з екіпіванням. В екіпіруванні люди часто просять, ну, тому що ми, окрім того, що журналісти, що трохи волонтерів, до нас звертаються. Нам треба навушники, нам треба окуляри, нам треба бронік, новий, каску, іншу. Що там якість не дуже? Ну, це, скажімо так, уже, мабуть, більше і саме забаганки якоїсь певної людини. Ви теж так вважаєте? Ну, це вже як там ходять штурмовики з звичайними автоматами, а хтось там різні, коротше, навороти собі ставить. Mm-hmm, то да. Я думаю, це вже більше як такий фанат, виростає більше до фанатизму якогось. Mm-hmm. Ну, прям до тачі, там, чи там наушники такі і інші. Ну, звичайно, видають якусь базове копіювання, а ну, є там військові, які там хочуть досконалити. Там, ну, звичайно, воно досконалення копіювання, воно краще, там, і зручніше, і там. Краще виконувати бойові завдання, якщо там вдосконалив своє озброєння. Але видається база для всіх, яка край необхідна. Кожному штурмовику треба навушники? Що ви скажете? Ну, я виконував інші завдання, ніж штурмовик. Вважаю, ну, треба. Ну, треба. Навушники — це просто для, щоб ми поясніть, для чого вони треба, ну, щоб вони розуміли ті, як і цивільні. Зменшують звуки від снарядів. І, тобто, наушники даваєш, одягаєш, і вас буде добре чути. А якщо якісь снаряди сильні падають, то не буде контузії або глушіння. Да, це зрозуміло. Але не у всіх навчальних центрах це видають. Те, що стосується активних навушників, ну, воно, скажімо так, не входить в той список, в список бази, скажімо так. Mm-hmm. Тобто є певна база, да, це там броня, каска, РПС, наприклад, да, ще там наколінники, налокітники і так далі, і тому подібне. Навушники, окуляри, кстати, теж входять в базу. А от те, що стосується вже активних навушників, там якихось ще певних там приколів на автомати там, і так далі, і тому подібне, то це вже окремо йде. Але, що? Опять же, під активні наушники потрібна, ну, відповідна каска, яка зменшує наш захист уже. У мене така, а навушників нема. Так, тому для штурмовика тут вже 50 на 50. На рахунок форми ще додати. Ну, в рекрут-центрі вона у нас також видається. Саме на рекрутам, тобто, які планують на оформлення, ми їм видаємо форму, тобто у нас вони всі як в однострої. А тиждень штурмовика там уже, ну, в чому? Ні, ну зрозуміло, що це ж люди просто приходять спробувати, а не одразу військо. Приїхали до вас з Житомирського центру, стали вже в бригаду, в бойову. Їх треба екіпірувати, да? Так? Ви, що ви видаєте? Це, то, вони щось отримали в навчальному центрі, а далі отримують у вас. Що ну, саме? В підрозділі вони обов'язково отримують. Це бронежилет, каска. А якщо вони привезли з навчального центру, що з ними робить? Чи не привозять? Ну, є такі, що і привозять. В основному такі приїжджали в нас одіті, ну, грубо говоря, зі своїм екіпіруванням, люди, які навчалися за кордоном. Угу. От вони приїжджали практично в усьому своєму, крім зброї. Зі 199-го, ну, крайній час, тобто вони там отучились, я не знаю, як там відбувається, здали, мабуть, це все, і вони приходять, і це все отримують уже в нашій бригаді. Тобто в своєму підрозділі, коли старшина все тобі видав, записав, і ти вже відповідаєш за ці речі. База обов'язково видається, тобто каска, бронежилет, розгрузка, обов'язково підсумки, які потрібно, там сумки зброса, тобто... Взуття. Не, взуття зрозуміло. Ні, Не всім зрозуміло. Взуттям ти вже приходиш з базовою підготовкою, тобто коли ти
скажімо так, отримав горде звання солдат, тобто ти вже в пікселі і в берцах, це 100%. Да, до речі, українська уніформа одна з найкращих, але особливо найкращі ось ці от боти, тому що я знаю, що це літнє взуття, і мені здається, що я думаю, що ви зараз зі мною погодитесь, вони зручні, ноги не парять, і реально це от один з кращих виробів, мені здається, для українських збройних сил. От саме такі боти, дуже мрію про них. Але оскільки я не солдатка, то я не маю на них права. Так, міф номер. Номер, який вже не пам'ятаю, але тим не менше. Наступний. Номер наступний, так. Да. А ні, ще все ж таки до попереднього задам питання. Часто чую скарги від багатьох своїх знайомих, які мобілізувалися, про те, що якщо видають навчальному центрі або в бойовому підрозділі каску, бронік, буває таке, що вони в крові після когось. Що ви можете з цим про це сказати? Тобто, це БУшна? БУшна? Це нормально, що так може бути? Це може бути. Все залежить все-таки від обстановки на фронті. Тобто, якщо люди до нас приходять і що-то в них не вистачає, обов'язково, ну, обов'язково їм потрібно видати засоби захисту. Ну, може бути і таке, що там просто броніки сусідні лежали, там, допустимо, там, нашого 300-го побратима, да, і новий бронік, ну, і заляпався кров'ю там. Ну, я такого не знаю, щоб там... Ви видавались з осколком, або знаєте, як там, не будемо згадувати, мабуть, фільм «Дев'ята рота», цей пулемет. До речі, досі ходять, і у нас, до речі, міфи, що от нам дали там автомат з кривим дулом. Угу. Ну, так ти ж в армії вирівня, мабуть, його, да? Ну, я б так сказала. Ну, армія, вона ж, якби, легких путей не шукає. Але, тим не менше, якщо б видали, от, наприклад, як би ви до цього поставилися? Ну, да, в крові брудний, беушний. Ну, до цього треба ставитись простіше новобранцям? Чи все ж таки треба казати, як ви посміли видати мені таку брудну форму? Та ні, ну якби в наших реаліях зараз потрібно до всього ставитись, ну як мінімум з розумінням, я думаю. Тому що всі ми працюємо тільки задля перемоги, ніхто не хоче нікого там чи підставити, чи там, я не знаю. Ну якщо, по-любому, якщо в підрозділі є можливість, вона видасть тобі нове, найкраще. Ну якщо немає, ну, може бути і таке. Я цього не отрицаю, що могло бути і таке. Взяв, швидко щоточкою оттер, в тебе, грубо говоря, новий бронік. Угу. Ще кажуть, ну, багато хто проходить навчання в навчальних центрах, про те, що все ж таки там радянщина ще досі присутня. Тобто навчання і навчальний процес активізується лише тоді, коли є перевірки. А що можна дійсно місяць пробути в наметі, майже нічого не робити, а потім поїхати на фронт. Що можна, що харчування там теж не дуже. Що з харчуванням у 3-й штурмовій, наскільки перевірки у вас бувають вашого навчального процесу, і чи вони дійсно активізують сам навчальний процес? По харчуванню. У мене мама працює поваром 3-й штурмовій, тому я знаю, що там кормлять дуже добре. Ну, ви-то точно. Мама не страви, звісно, вони не краще. Ні, конкретно мені, типу. Ну, я розумію. А саме я розумію, що як їх там годують, як кормлять. Ну, на етапі, зрозуміло, рекрутинг теж йде харчування і харчують дуже добре. Там трьохразове харчування, тобто береш скільки собі хочеш, наїдаєшся і все супер. Які ще питання були? Ну, от, власне, про харчування, про активізацію, як коли приїжджає перевірка, да, активізується навчання. Я от в рекрут-центрі сам от, там, з людьми ініціюємо покращення процесу, тому я пройшов полон, і в мене багато хлопців загинуло. Я розумію, що це край необхідно навчити, край необхідно покращити програму, і ми без керівництва самі ініціюємо покращення цієї програми. От, тому... Ну, у нас так, а в інших я не розумію, як. Я знаю, що армія харчується добре на передовій, але все ж, є дефіцит якихось продуктів? Я не знаю. Ну, максимум, що може бути, це літом з водою. От в цьому трошки питання я передивився, якщо чесно. Угу. Я думаю, там почують. По їді все, по-моєму, отлично. А інколи навіть забагато. Тим паче скоро свято, да? Будуть вести пасочки, ковбаски. Так, так, так. Дакота, все ж таки, що в навчальному центрі Десна? Скільки там харчування якісне? Знаєте, я от стикалась як з людьми, які вже приїжджають з бойових бригад, да, до нас на фахову підготовку, так і з людьми, які тільки прийшли з цивільного життя.
Так от, для тих, хто приїхали з бригад, для них, ну, кормлять дуже добре. А для тих, хто тільки прийшов з цивільного життя, то, ну, їм це, звичайно, не буде подобатись. Ну, шаурми нема, ролів нема. Да, всі привикли там до домашньої їжі, да, коли ти сам став, собі зготував, а тут, ну, якби готують, скажімо так, в великих об'ємах, да, ну, звичайно, що воно буде трошки не таке, як ти готуєш сам собі. Але не голодують? Ні. У 2022 році, коли почалась повномасштабна війна, першими, хто прийшли в ТЦК і потім потрапили, можливо, там пощастило в навчальні центри, а може зразу на фронт, це були дуже вмотивовані люди. Зараз ситуація змінилась, ми воюємо 10-й рік все ж таки, і трошки вже від багатьох міст відійшов фронт, трошки, можливо, про патріотизм не хочу говорити, але мотивація, можливо, хромає. Якість? Я не хочу, ні, напевно, це не гарне слово якість, але тим не менше. Наскільки зараз мотивовані бійці, які приходять в ваш підрозділ, третю штурмову? Та наш підрозділ, напевно, відсотків 90 – це добровольці, тому вони завжди до нас приходять. Ну, напевно, медійка добре працює, плюс результати бригади. І на основі цього у нас завжди є добровольці, які готові захищати, які готові воювати саме в нашій бригаді. Ви відчуваєте дефіцит? Хотілося б більше новобранців? Та, звичайно, хотілося б. Ну, завжди треба, ну, більше, ми розуміємо, що люди завжди треба, але, в принципі, зараз добра кількість потрапляє до нас. Що, хто приїжджає з навчальних центрів до вас? От порівняйте, 22-23 рік і зараз. Ну, що я можу сказати? Не сказав би, що настільки упала мотивація, тому що ми всі, все-таки, кожен чоловік розуміє, що він захищає свою землю. Тобто, ну, тут ніякого третього не може бути там варіанта або ще щось. Тобто, всі розуміють. Ну, навіть той, хто ще поки що не попав в десантно-штурмові війська, але він розуміє, що рано чи пізно він по-любому до нас потрапить. І все одно буде захищати нашу неньку. Тому що, на жаль, зараз так. Але ви на початку казали, що все ж таки трошки хромає розуміння. Що... Я тоді мав на увазі мотивація не іменно там нищити ворога, вигнати його зі своєї землі. А от знаєте, є як, ну, як в школі. От, є людинка, яка дуже хорошо учиться, непонятно чого. А є яка от трохи. І от вроді би вони, і в них якесь, я не знаю, спільне, там, спільна цель закінчити школу, поступити в університет. А от один все одно дуже хорошо навчається, а один ні. І оцю мотивацію я мав на увазі. Угу. Дакота, що ви скажете в порівнянні 22-23 і зараз? Ну, скажімо так, в навчальних центрах з цим взагалі дуже важко, тому що люди приходять різні. Маємо розуміти, про кого саме ми говоримо. Якщо це мобілізовані, то да, на жаль, в них мотивації служити, захищати свою батьківщину чим далі, тим менше і менше. Якщо ми говоримо про людей, які приходять свідомо на контракт, то, ну, звичайно, в них рівень вмотивованості просто височайший, якби, і, ну, вони красавчики, вони навчаються, вони хочуть навчатись. От, ну, на превеликий жаль, чим далі, тим менше і менше мотивації. Все ж таки, скільки часу, по-вашому, внутрішньо потрібно для того, щоб з цивільної людини зробити воїна? Я в плані того, що, можливо, щось покращити, як ви вважаєте? Тому що, ну, дійсно, ви відповідальні за те, щоб навчити цивільну людину вбивати росіян. От скільки часу? От, можливо, більше, ніж зараз. Я думаю, того терміну, який є зараз, достатньо. Плюс повільна обкатка, ну, і плавно вводити їх вже. Повільна обкатка – це коли не зразу? В плані військових дій. Угу. Ну, там, спочатку якісь там задачі там, далі від фронту. І більше, ну, небезпечніше завдання давати людині, яка вже більше, з більшим досвідом і більше готова це виконувати. Тому що якщо новачка відразу закинути, то це може, ну, погано закінчитись. Це правда. Звичайно, ну, до війни ніколи не будеш готовий. І такого інструменту, щоб типу, час його дав, і людина пішла на війну і вже готова, такого не буде. Тобто, але повільна обкатка, вона дасть кращі результати для війська. Канада. Скільки часу? 2 місяці десантники вчать в Житомирі. Цього достатньо? Чи по-вашому треба збільшити термін навчання? Смотря для яких целей.
От для солдата, для звичайного солдата, який готовий стати в оборону, я думаю, що от іменно 2-2,5 місяці – це нормальний термін. Якщо ми хочемо отримати іменно штурмовика, особливо, щоб він злагодився зі своїм колективом, то де-то примерно в два рази хоча б збільшити цей термін навчання. Так от, а як ви вважаєте? 35 днів цього достатньо? Потрібно відштовхуватись від того, кого ми готуємо. Якщо ми готуємо просто військовослужбовця, да, який в будь-якому випадку має отримати загальну військову підготовку, то, в принципі, місяця для цього достатньо. Якщо людина вже там військовослужбовець, да, має бути там штурмовиком або десантником, то, звичайно, ну, цього мало, дуже мало. Особисто моя думка, що для того, щоб підготувати більш-менш нормально людину, ну, необхідно десь 2,5-3 місяці. Зрозуміло. Ви дивились проєкт «Спостережний пост». Сьогодні ми говорили з інструкторами, я так скажу, узагальню. Говорили з тими, хто готує новобранців для того, щоб вони опинилися на фронті і в боях. Це дуже важливо, тому що саме від цих людей залежить, наскільки якісно цивільна людина через якийсь час навчиться вбивати ворога. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал TSM.ua, залишайте свої коментарі, побажання, ми все врахуємо. І знову ж таки, дякую, що дивилися «Спостережний пост». Слава Україні! Героям слава!